Слава Україні, українські орхолюби! Як бачите, знаходимось ми з вами сьогодні у місті Луцьку, у квітковій крамничці «Вікторія» на вулиці Рівненській, 32. І наперед забігаючи, одразу вам привідкрию завісу, адже сьогодні ми добряче з вами по орхо кайфуємо. Оскільки натрапили на завозик орхочок, серед яких є цікавіші мутації. Як бачите, внизу дуже класнюча ще є оціночка. В попередньому відео я вам детально показувала її. Якщо не бачили це відео і хочете придбати оціночку, напишіть мені в коментарях, я вам одразу скину посиланнячко. Адже серед оціночки в переважній більшості від квітульки в прекрасному стані, та ще ж і ціни адекватні. А сьогодні, щоб не повторюватись з оціночкою, ми з вами подивимось новиночки. Свіжесенькі, гарнесенькі орхідейки. Тому, якщо побачите якусь орхочку із відео, робіть скрін і пишіть «Вікторію». А розпочнемо сьогоднішнє відео ось із цієї краси. Мутації Red Lion Velour. Ці манюнькі по 385 гривень, якби ви тільки могли уявити, як вони пахнуть. Чесно кажучи, якраз мою душу вони полонили своїм ароматом. Допоки я їх знімала, вже ж нанюхалась. Як бачите, їх небагато, тому не зволікайте. Якщо сподобались, обов'язково замовляйте. А тепер погляньте. Особисто я бачу вживу вперше. Монако бабулетка по 750 гривень. І навіть вибір є. Проте є і без мутації Монако. Погляньте, наприклад, ось така. Вона дещо зі сплешем. Придивіться, подекуди пелюсточки у Монако зі сплешем. Як це красиво, мило. А ось бабулеточка. Ну, вперше я її бачу, повірте. Така цікава форма. І мені геть кортить побачити її в домашньому. Корінчиків повні горшечки. Прекрасна якість. Тому також, якщо до вподоби бабулетка Монако, не зволікайте. Погляньте, яка краса. Одна кольорова гама цього варта. Для замовлень посиланнячко я залишу внизу під цим відео, як завжди, у прикріпленому коментарі або у описі під цим відео. Тому просіть у дівчаток додаткові фото і замовляйте красунь. Адже в мутації також є невеличкі скеншен по 385 гривень. Ароматні, класнючі метелики. Парфумована фабрика. Ну що тут ще додати? Єдине уточнюйте у продавців, адже є орхочки. Ось з точкою росту, наприклад, такі, які будуть давати діток. А є без. Тому, кому важливий цей нюанс, будь ласка, наголошуйте продавцям. Із мультифлори привезли бразильську спеку по 450 гривень. Дуже розкішні букети. І в таку ж самісіньку ціну мультифлора білосніжна Сіллі Томі. Також красивезна. І по 450 гривень ось такі кралі. Декілька штук в наявності. Не знаю назву, проте із їхньої кольорової гами є ще ось такі, подібні до попередніх, але інші. І також вартують 450 гривень. Можливо, комусь в око та й в душу западе ось ця краля.
по 450 гривень букетище. Розкішно, гарнюня. Погляньте, губа, яка ж губа красива. А ось не менш ефектний букет по 550 гривень. Вживу ефект вау. Єдине, я не знаю назви. І ще букетик Сан Хуан по 550 гривень. Також красивезний. Пишнулька, ще море бутонів. По 550 гривень також наявності декілька штук Sogo Lawrence. Пахнючих, красивезних, довгоквітучих. Надзвичайно старанний сорт, який вартий нашої з вами уваги. По 550 гривень без мутацій є Redline. Причому в стандартному горшечку ось такий букетик, величезний, красивезний. Шикарний сорт, один єдиний він в наявності є. І давайте порівняємо з манюньками, ароматними пелорчиками Redline. Погляньте, які красивезні обидва. Що мутації, що без, правда ж? Але це пелорченятко, ну таке вже воно, ну таке вже дитятко хороше, погляньте. Як біля мамусі. Сьогодні дуже цікавий завозик. І у мене дуже позитивні орхоемоції. По 550 гривень в наявності є чорні ведмежатка. Раніше багатенько було їх в завозиках, потім вони зникли. Можливо, хтось шукає? Ось, будь ласка, в наявності є. Як і ця пахнюча кралечка по 550 гривень. Ароматна, тепленька. Погляньте, яка вона розгалужена. І одна єдина в наявності. По 550 гривень є ще ось така краля. Подібна на Violet Queen, але це щось інше. Не менш вражаюче. Дуже-дуже цікава. Фіолетова. Мультифлорка. Із цієї гами також в наявності одна однісінька. Ось така красуня розгалужена. Бігліп. Мультифлорного типу за 495 гривень. Із крупноквіткових бігліпів один єдиний в наявності бігліпчик Елеганс. Погляньте, який поважний. Як того крапу наміксовано у ньому. Також в наявності крупноквітковий бігліпчик, подібний до Елегансу, але це інший. У Бангі за 550 гривень. Декілька штук Нарбон по 550 гривень. Раніше нарбоночки привозили у великих кількостях. Але потім якось на зміну доволі частенько я почала зустрічати Asian Coral, а нарбони ні. Дуже добре, що їх привезли, а ось, до речі, Asian Coral по 550 гривень. А це нарбона, тому давайте їх порівняємо. Колись раніше ми з вами порівнювали, але все ж таки, хтось, можливо, знову ж таки побачить та й захоче собі хотілочку. Також в наявності ще ось така краля. Дуже подібна до преторії, проте квіточка в розмірах Joyride. І кому важлива назва, просіть у дівчаток, вони знімуть паперову огортку і прочитаєте. По 425 гривень Infinity Dreams. Їх декілька штук в наявності, проте вони лише починають свій розквіт. Погляньте, яку красуню привезли цього разу.
Також не знаю назви за 425 гривень. Неймовірно цікавезна, крапунчаста краля. Горшечок також у неї важкенький, тому коронева, я гадаю, що там бомбезна. Не забувайте у дівчаток всі з'ясовувати деталі. Ще ось такі красуні, Каріон, по 425 гривень, дуже розгалужені на пуп'янках. Одразу видно, що сорт буде без вибриків. Тому, хто полюбляє таку бузкову кольорову гаму, будь ласка, замовляйте. Наявності крупноквіткова красуня білосніжна по 425 гривень під назвою «Лондон». До речі, серед крупноквіткових білосніжних є і біглібчики, як ось цей, по 495 гривень. На жаль, назву я його не знаю. Але якраз це та ситуація, коли я одразу його бачу в домашньому цвітінні. Тому серед них обирайте свою красуню. По 425 гривень в наявності Lady Fantasy. І не одна, декілька штук. Дві чи три в наявності по 550 гривень Loira. Ох, крупноквіткові красуні. Ефектні, красивезні. І по 550 гривень Амадора, одна однісінька. Якось я останнім часом більш корівку зустрічаю, ніж Амадорочку. По 550 гривень Мурчія, також наявності, одна однісінька. І дуже красивезну Барселону по 550 гривень в одному єдиному екземплярі цього разу також привезли. Неймовірно ефектно вона виглядає. По 550 гривень біглібчик Purple Fairy, один єдиний. Ану, придивіться до нього. Цікавенький, правда ж? Ну, комусь він точно підморгне. По 495 гривень погляньте на цю шедевральну красуню. Крапунчаста, губа яка розкішна, пелюстки, крупноквіткова. Вживу таку ефектну бачу перше. На жаль, назви не знаю. Але цікавенька дівчинка, нічого не скажеш. Одну єдину привезли арт-ново по 550 гривень і одна пелюсточка трішечки змотувала. Дуже ефектна квітка, адже вона величезна. Ще раз наголошую, одна єдина вона. А ось цього разу отримали по 550 гривень серце дракона. Штук 8, певне. Дуже класнючі квіти. Тому, хто не має, дуже рекомендую. В наявності любитель добряче поквітувати хазарт по 495 гривень. Також самісінько ціну, один єдиний в наявності міраж в жовтенькій гамі. До речі, серед жовтеньких, але вже з червоною губою в наявності Міра Флора за 495 гривень. Ну, губа у неї не зовсім червона, вона дещо малинова, з неоновим переходом розтяжечкою. Також у наявності за 495 гривень дві чи три штучки Сейне. Дуже ефектні, крупноквіткові. І хто полюбляє рожеву гаму, не зовсім рожеву, бузково-рожеву,
вона в наявності. За 495 гривень є Нептун. Січастовенозний красень. Ще раз уточнюю. Будь ласочка, якщо ви у відео побачили орхідейку, яка вам посміхнулась, запала в душу, підморгнула, можливо, обов'язково переходьте за посиланнячком внизу під цим відео в описі або у прикріпленому коментарі на сторіночку цієї крамнички Вікторія і пишіть дівчаткам, просіть додаткові фото, вони обов'язково вам уточнять і наявність орхочок, і покажуть стан орхідеєк. Також не забувайте робити скріни з цього відео, щоб дівчаткам було легше знаходити орхідейки, які вам сподобались. І не забувайте, що там оціночка є дуже хороша. Пеньочки від 50 гривень, безкоріннячка орхідейки по 100 гривень, а ось від квітульки в прекрасному стані по 200 гривень. А я щиросердечно, як завжди, дякую вам за вашу орхокомпанію сьогоднішню, за вашу підтримку. Мені з вами, ви не уявляєте, наскільки веселіше і цікавіше ось так прогулюватись крамничками. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!